це у нас дозор газоаналізатора. Він визначає, ну, ним можна визначити концентрацію горючих газів в повітрі, хлору, аміаку, сірководню і рівень кисню в повітрі. Це в нас МКСУ, це для визначення радіаційного фону, радіації. А ще терапанорамні маски з фільтром. Саме з таким обладнанням рятувальники працюють у місцях хімічних атак, підвищеного радіаційного фону. Всі ці прилади потрібні, аби визначити кількість та міст хімічних викидів у повітрі. Спеціальним повинен бути і одяг. Це має герметично все бути захищено. Тут от пережати і ноги теж би хіли, діти пережати. Тут противогаз, одягається так, зіслаблюється до кінця, тут противогаз і клапан. Це вже коли радіаційно, це вже сильно. Це вже коли заходить, розвідка заходить всередину, там де велика радіація. Про те, як діяти у разі хімічної атаки, закарпатські рятувальники розказали жителям Ужгорода. Чи ви бачите, що пташки падають? Значить, це вже була хімічна атака у зв'язку з тим, що в них мала маса тіла, і тому вони першими отримують на свою малу масу тіла отруєння і вже в зв'язку з цим гинуть. Тоді варто одразу ж загерметизувати всі вікна, закрити всі щілини, які можливі, всі димові вентиляційні шахти, через які може потрапити до вас ця або суспензія, або газ, або можуть бути різні речовини. Ну і вибухи від снарядів, які падають з хімічними речовинами, вони трохи інакші за звуком. Вони не гучні, вони більш глухі, у зв'язку з тим, що там сама головна мета не руйнування якісь, а саме розповсюдження цієї хімічної речовини. Звісно, корисно, думали про це. У мене троє дітей, мені цікаво. Якраз облаштовуємо підвальне приміщення на випадок. І особливо ті всі нюанси не знала. Тож, як тільки ви почули сигнал тривоги і є підозра хімічної атаки, рятувальники радять герметично зачинити вікна та двері і не виходити з дому. Подальші інструкції дій повідомлять по радіо, адже хімічні викиди бувають різні. Щоб захистити органи дихання, рятувальники радять підготувати спеціальну марлеву маску. Потрібно зробити собі таку марлеву пов'язку із розчином соди 2%. Тобто 2 грами соди на 100 мл води, промочити пов'язку і обов'язково захистити органи дихання свої. При аміаку можна зробити розчин з лимонною кислотою, з лимонним соком оцтом 5%. Так само мають бути захищені ваші руки, тіло, повністю має бути захист. Перші симптоми отруєння – це важке дихання, підвищене серцебиття, інтенсивне потовиділення. У разі отруєння рятувальники радять вживати багато рідини.